Шановні друзі, Білошибар після матча прес-конференції за підсумками гри 18-го туру між командами Голець, Петрова, Чорноморець, Одеса. До слова запрошуємо головного тренера гостей Романа Григорчука. Романе Йосиповичу, ваш коментар. Ну, по-перше, вітаю вас з перемогою, звичайно. Дякую. І ваш коментар по сьогоднішній. Коментар однозначно позитивний. Так, ми дуже задоволені перемогою. Для нас це дуже важливо в цей період часу, коли ми боремося за те, щоб вийти піднятися з того місця в турнірній таблиці, бо не просто знаходитись там і прогресувати. Так? Завжди на перше місце ставиш результат, і при такому підході десь може трошки страждати сама гра. Але сьогодні вирішено головне завдання – це здобуття трьох очок. Ми дуже задоволені. Як вам якість гри, яку сьогодні показали обидві команди? Я скажу, що я не можу за суперника говорити нічого абсолютно. Я можу говорити за нас, що в цілому ми діяли непогано. Да, я розумію, що і вже чув коментарі своїх футболістів, що було не просто працювати з м'ячем, бо м'яч трошки дробив по цьому полю. І приходилось трошки робити корективи по самій грі навіть. І, враховуючи це все, я думаю, що можемо оцінити нашу або якось так дати таку оцінку, що ми зіграли досить непогано. З точки зору футбольної естетики, навіть матч був видовищним, чи забагато було боротьби такої? Ні, я не думаю, що тут це найкращий такий взірець якогось якісного футболу. Не думаю, що це той випадок. Я думаю, що було багато боротьби, падінь, якоїсь такої часом неправильної поведінки футболістів. Але це, знаєте, як це ми так якось просто ви задали таке питання, а в цілому я би і про це не говорив. І з футболістами. Про таке я не буду говорити і робити аналіз на бо завжди якісь такі моменти стаються на полі під час ігор і різних ігор. Так, через те я вам відповів, але не бачу тут такого, знаєте, причини, щоб про це багато говорити. Можна питання? Якщо можна, значимо колективний захист Чорноморця сьогодні, до 79-ї хвилини у суперника не було безпечних моментів. Бачили, як Бодібанг асоціативно грав право захисника, як Хадіда опорного півзахисника, якщо треба було. Задоволені саме колективними діями в захисті команди? Тому що... Тут слово «задоволений», напевно, не може підходити, бо ми вибрали такий план на гру, тактичний план дій в обороні. І я скажу, що всі футболісти виконували все дуже добре в тактичному плані. Я можу сказати, що було все правильно. Да, звичайно, якісь дрібні помилки, вони десь ставалися так. Але в цілому система гри в обороні у нас сьогодні була на досить такому хорошому рівні, бо аналізуючи гру суперника, ми розуміли сильні сторони суперника, і ми відповідно вибрали іменно такий план ведення дій в обороні. Як відомо, у міжсезоння Чорноморець дуже серйозно підсилився. Як ви вважаєте, всі придбання себе виправдали очікування? Чи, можливо, щось хотілося б і краще? Я рахую, що ми проробили певну роботу, але ми планували зробити роботу набагато, скажімо так, сильнішу в кількісному плані. І я не можу сказати, що зараз команда укомплектована так, як би я хотів. Так, ми будемо працювати, але знову ж, враховуємо все, що відбувається, в який час ми живемо. Через те це все слова, а і наші, можливо, якісь там плани, такі бажання, але ми дивимося завжди реально на речі. Через те зараз я не хочу, щоб це було якось в такому тоні, що хтось на щось жаліється чи щось подібне. Ні, ми просто говоримо про те, як би ми хотіли ідеально. Але ми задоволені всіма футболістами, да, ми на них дуже розраховуємо. Я дуже радий, що футболісти, вже майже всі, ті, хто трошки пізніше прийшли, зараз зовсім перед сезоном, тих ще може стосуватись на предмет інтеграції в систему гри. А всі решта, я бачу, що є розуміння, глибоке розуміння, через те все обнадійливо.
сьогоднішня перемога перед майбутнім матчем Шахтара, мабуть, психологічно трошечки посприяє гравцям, тому що Шахтар після 1-7 зрозумів, що ж також буде дуже серйозно налаштований для того, щоб реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Як вважаєте? Я вважаю, що Шахтар в будь-якому випадку би він був налаштований так, бо команда бореться за чемпіонство. Я розумію, що це таке. Для команди кожна гра це ну, кожна гра, вони розуміють, що суперники підганяють, піджимають і втрачати очки. Вони не мають прав, бо у них є величезна ціль. Це чемпіонство. Через те говорити про якісь там те, що вони програли в Голландії чи щось таке, це зараз неумісно. Да, я думаю, що Чорномор'я, Шахтар — це такий клуб, який вони розуміють, що таке великий футбол, що таке, ну, скажімо так, робота на двох фронтах або гра на двох фронтах. І в чемпіонаті, де неможливо втрачати очки, де Єврокубки. У них є величезний досвід, у них просто прекрасна молоді футболісти, які прогресують. І ну, це, звичайно, для нас дуже-дуже потужний суперник. І нам самим цікаво, які ми будемо дати іменно з цим суперником. Все, дякую вам. Отже, до слова запрошую головного тренера команди «Інгуванця». Так, чи коментар по сьогоднішній? Да, хороший матч получився з точки зору інтриги. Да, нас трошки вибив м'яч пропущений на перших хвилинах. І зрозуміло, що потрібно було відігруватись. Чорноморець в цьому аспекті зіграв уважно. Хоча знову ж тиск у нас було багато фанових передач, стандартів, але, на жаль, ми пішли на перерву, програючи 0-2. В другому таймі створили досить багато таких підходів для того, щоб забити м'яч. Простріли, передачі, ну, але, на жаль, ми забили тільки один м'яч, і це зробив Іван Галукін. Що ж вам? Взагалі, за якістю гри «Інгуланця» сьогодні, незважаючи на прогрес, сподобався. Дуже гарно зіграли у відборі, дуже добре контролювали м'яч, а трошки з завершальним ударом щось сьогодні не склалося. Можна сказати так, да, завершення, багато ми працюємо на тренуваннях, ну, але сьогодні, в принципі, ще й захист хорошо зіграв «Чорноморця», але ми старались, ми хотіли виграти цей матч. Це важливо, так і ми сказали гравцям, що це був хороший матч. Да, результат не в нашу користь, але всі матчі хороші з нашої сторони, вони попереду. Що там сталося на першій хвилині? Не встигли відключитися в гру, чи як так сталося, що пенальті цей привезло собі? Хорошо спрацював суперник, да, тут зрозуміло, що ми мали зіграти уважніше. Якщо вам вже відомо, можливо, не відомо, що там з пропущеним матчем з групи, коли ми можемо речі? Ну, подивимося, зараз ще йдуть перемовини, там і прем'єр-ліга, є варіанти, будемо бачити. Ну, я хотів би представити нашого молодого гравця Івана Головкіна, який забив дебютний матч сьогодні, да, в прем'єр-лізі. Дебютний м'яч. М'яч, я ж кажу, дебютний м'яч, да, в прем'єр-лізі. Ну, і кому ти посвятив цей матч? Батько. М'яч. Да. Своєму отцу. Так, дуже добре. По-перше, хочу сказати, що з його виходом на поле трошечки гострота з'явилася. Кілька ударів було дійсно таких, що... Ну, взагалі, заміни сьогодні, які ми зробили, гравці, вийшовши на заміну, підсилили гру. І, як казав Фергюсон, ми не програли, нам не вистачило часу, щоб зрівняти і перемогти. Можна сказати так сьогодні по грі, не вистачило часу. А не поспішили трошки з Одарюком? Мені здається, що він це таке напрягав дуже довго. Ну, ви ж сказали, що Іван вийшов під силу якраз замість Одарюка. Так що тут, в принципі, думаю, що все спрацювало, крім... Ну і Ваня посвятив матч, м'яч свій забитий, батько, який помер. Так, в минулому році. Ну це здорово, Ваня. Да? Він наверху, там, він бачив, він за тебе переживає, підтримує, це хороший посил. Дуже добре. Виїзд у нас наступний до Ужгорода, здається, так? З Ужгородом у нас статистика така цікава. 7 ігор
і по одному виграшу моя атакама, 5 нічиїх. При тому, що нібито зараз на трошечки різних позиціях знаходяться команди, але виїзд очікується, мабуть, досить складний. Звичайно, зараз ми бачимо, що кожен матч, і він такий цікавий і складний в своїй мірі, але все залежить від нас, від нашої гри, від нашого розуму, як ми будемо грати. Ми можемо сподіватися, що Світало відновиться до цього? Це така пауза є така. Я маю надію, що відновиться, да, сьогодні. В якійсь мірі його десь не вистачало на самому початку, швидкості, тиску цього. Але знову ж і Марусіч, в принципі, вся команда старалась і провела досить хороший матч, крім результату, звичайно. Ну, рано чи пізно будь-яка серія переривається, для цього треба також оптимістично ставитися, тому що жодна команда у світі ще не переривала свою переможну серію. Це точно. Добре, дякую. Добре, дякую.